шоу X-Factor. Зустрічайте неповторна ведуча Оксана Марченко. З поверненням на головне співоче шоу України. Зустрічайте четвірка суддів X-Factor'а. Лягає день, він віддає свої надії ночі. Робітники заморились працювати. Там вогні, яскраві блищуть лампи. Приходьте, люди, на вечір у клуб. Ми вспоминаємо цілий тиждень. Багато є балачок та думок. Ждемо, коли прийде добра субота. Спортзал запрошує нас. У клубі були любі танці. Та-та-та-танці. Веселі, бодрі, добрі танці. Ось така четвірка найкращих у другому X-Factor'і. І суддям, і всій країні зараз лишається тільки аплодувати. Надивитися не можу, яка схожість!
Панове судді, схоже, це ілюстрація відомого постулату про те, що незамінних людей не буває. Моє серце порівну належить кожному із цих учасників. І на жаль, з однією із цих часточок дуже скоро доведеться розлучитися. Один із півфіналістів попрощається із X-фактором дуже і дуже скоро. І хто це буде, вирішували ви.